Широкі, но не забуду ніколи, саме ті тюльпани під розруйнованими будинками, які на провесні розцвітали із тих руїн. Так про село у Донецькій області розповідає волонтерка Ольга Тимченко. З 2015 року вона розпочала їздити на схід. У першу ж поїздку потрапила на передову у Піски. Були в Пісках. То було перше відчуття війни, насправді, не з фільму, тому що дивишся на тебе не спокійно, але ти не переживаєш його особисто. Волонтерка пригадує, тоді люди передавали на фронт хто що міг. Люди давали, ви знаєте, те, що вдома самі для себе готували. Це було все. Це були м'ясо, це були якісь закрутки на зиму, це були овочі, фрукти, це був одяг. За словами Ольги Тимченко, під перший обстріл потрапила неподалік Широкіного. Вразила розповідь молодого воїна. Ми піднялися з ним на напіврозвалене приміщення, де ця дитина почала розказувати, ви знаєте, в нього справді були сльози в очах, що настільки воно важливо, що от ви є сьогодні тут. Я вже дуже давно не бачу матір свою, але й матір навіть бачив, я їй не можу розказати того, що тут відбувається, те, що я бачу, те, що я переживаю кожного дня. Але наша впевненість, що ми тут маємо стояти, оце крайня точка, яку ми маємо зберегти для України, ми вже тоді ризикували, знаємо, чим ризикуємо, це найдорожчим за життя, але ми звідси не підемо. Найважче, зізнається Ольга Тимченко, коли розмовляєш з людиною, приїжджаєш за 2 тижні, а вона загинула. Дуже багато дитина про себе розказувала, йому так хотілося це виговоритися. І так сталося, через деякий час ми знову приїхали, тої дитини вже не було. Мама його так і не знала, де він був, ну звісно, вже потім вона це все знала. І наскільки розуміла цю потребу, свою материнську якусь. Після загибелі молодого воїна вже не могли не їздити на схід, розповідає Ольга. У Золотому 4 заблукали у сірій зоні, пригадує жінка. Тоді транспорт, на якому їздили, застряг. Наше щастя, коли з пітьми десь взявся КАМАЗ, але це знову російський транспорт, і знов думка, що все, нам вже тут кінець прийшов. Але це виявляється наші хлопці, коли українська мова просто прозвучала, розумієте, і кажуть, що вона неважлива, Боже мій, наскільки я тоді відчула. І коли тут українською мовою. Ви хто? Свої. Хоч і з автоматами, ми чіплялись за них, за шиї, тобто це пережито було. Більше року сім'я не знала, що Ольга їздила на схід. Моя сім'я тривалий час не знала. Буде здаватися дивним, а як це ти кудись їхала? Я їхала відрядження, я їхала своєю командою служби у справах дітей обласної десь відпочити на пару днів. Але я їздила. Сім'я моя вже знала тільки тоді, коли ми справді Катеринівка за Катеринівку попали під ту перипетію вже таку дуже важку. Я так розуміла, що це буде несправедливо до своїх членів сім'ї, що вони все-таки мають знати, що куди забираюся і що може статися. Їздила й по передовій лінії оборони, говорить Ольга Тимченко. Ми починали заходити із Маріупольського напрямку, із Арати. Починаючи від тих низах, ми заїжджали, бо якщо з Донецької, то завершили, все-таки виїжджали Луганською. З 2019 року Ольга не їздить на схід. Немає транспорту, каже жінка. З українськими воїнами підтримує зв'язок. За необхідності висилає посилки, додає Ольга. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельниччина.